Що робити, якщо дитина неповнолітня, але хоче мати підзаробіток? Що каже про це закон, будемо ми з'ясовувати далі. Долучимо для цього експертку ринку праці Тетяна Пашкіна. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, зараз на ринку праці є вакансії для неповнолітніх? І якщо дійсно є, то в яких сферах найчастіше такі вакансії? Незначна, дуже незначна кількість через законодавчі обмеження. Тому що, незважаючи на те, що в законодавстві прописано, що там 14-15 років мінімальний вік для того, щоб працевлаштуватися, далі йдуть умови, що треба дозвіл батьків, медогляд, обмеження по кількості годин на ту саму зарплату, обмеження по видах робіт, обмеження по підняттю там важких речей, ще інших варіантів і так далі, і так далі. Потім цим опікується, ну, раніше опікувався спеціальний орган, і відповідно, навіть якщо дитина прийшла там, умовно кажучи, 2-3 дні пропрацювала, зрозуміла, що це геть не її, роботодавець мусить, мабуть, певний час спілкуватися з цим наглядовим органом і розповідати, що ніхто дитину в трудове рабство не заганяв. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, що я так розумію, що, напевно, законодавчо просто важко, аби зробити так, аби дитина працювала, було менше умов всіх цих працевлаштувань. Але все ж таки, чи є бажання в роботодавців залучати до роботи неповнолітніх, якщо б не ось ці обмеження? Бажання є. Є розуміння того, що освіта наша дуже академічна, і є велика кількість дітей, які готові почати підпрацьовувати, працювати і так далі. Але враховуючи, що наше законодавство має такі, вибачте, трохи соціалістичне коріння, відповідно, обмеження стосовно того, щоб наші діти не втрапили в трудове рабство, то, відповідно, існують певні обмеження. А знов таки є ситуація, що можливо, якби в нас була дуальна освіта, і діти могли піти подивитися на якусь там умовну екскурсію, долучитися, а потім вже більш об'єктивно розуміти, з чим вони стикатимуться на роботі, не було б такого. Тому що в більшості випадків я гадаю, що є варіанти, коли діти, ну навіть не 14, давайте хоча б 16-18 років могли реально підпрацьовувати. Якщо б в нас була, наприклад, середня спеціальна дуальна освіта, це б їм полегшило працевлаштування. Знов таки, якісь базові підробітки, то що все це могло б бути. Враховуючи те, що в нас наразі демографічна криза вже не один десяток років, і цих дітлахів край небагато, я вважаю, що нам їх катастрофічно не вистачає на ринку праці. Скажіть, а що самі молоді люди повинні знати про свої права, намагаючись влаштуватись на роботу ще до досягнення повноліття? Вони мають знати, що можуть розраховувати на офіційне працевлаштування. Якщо це діти до 16 років, там має бути дозвіл батьків, медичний огляд і ще купа всіляких документів стосовно того, що це дійсно офіційне працевлаштування дитини, її батьки в курсі, що відбувається. А є варіант, що це буде працевлаштування не на 40 годин, а на 36 за ту саму заробітну плату. І треба дивитися перелік обмежень по тій професії, якщо вони існують, якщо це фізична праця. Які професії доступні для неповнолітніх зараз в Україні? Все, що завгодно. Просто проблема в тому, що по деяких професіях, які є суто важкі, є обмеження. Да? Ну, наприклад, навряд чи дитину візьмуть, там, умовно кажучи, вантажником чи комірником в випадку, якщо це якісь важкі грузи. Да? Знов-таки, коли ми кажемо про ситуацію, які є обмеження на виробництвах, можливо, якщо це шкідливе виробництво, то там є теж певне обмеження. Що стосується офісних вакансій, то, в принципі, ніяких обмежень може і не бути. Знов-таки, варіанти, коли це віддалена робота, дитина там робить якісь сайти, допомагає в маркетингових дослідженнях, допомагає там в перекладах якоїсь інформації тощо, ну, why not, як то кажуть, це можливо і абсолютно реально. Але держава обмежує. Пані Тетяно, ми зрозуміли. Дуже дякуємо вам за те, що розповіли нам ось цю інформацію. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Це була Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці. Нагадаю, говоримо про те, що якщо дитина неповнолітня і вона хоче мати підзаробіток, що для цього потрібно робити. І з правової сторони ми зараз обговоримо це запитання. Долучимо до ефіру юристку благодійного фонду Рокада Юлія Карповець. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Доброго дня. Доброго дня.
Пані Юлія, ми тільки що від експертки ринку праці Тетяни Пашкіної почули таку тезу, що якщо робота для повнолітніх вона нібито є, то от важко якраз в правовому секторі дуже важке працевлаштування, важкі умови. Чи можете нам розповісти детальніше про ось цей аспект правовий, чому важко працевлаштуватися неповнолітній дитині на роботу? Так, це дуже хороше запитання, але якщо дивитися із законодавчої сторони, з точки зору закону, то якби таких проблем немає. Просто проблема полягає у тому, що це дуже тривала процедура. І якщо, для прикладу, у роботодавця постає вибір між повнолітньою особою і неповнолітнім, то зрозуміло, що задля того, аби не мати проблем в оформленні, вибір стоїть, на жаль, все ж таки щодо повнолітньої особи. Що можу сказати з законодавчої точки зору? Кодекс законів про працю України дозволяє на сьогоднішній день працювати з 16 років, але існують деякі винятки. Тобто з 15 років можна працювати, але лише у тій ситуації, якщо на це дав згоду один із батьків або особа, яка їх замінює. І на сьогоднішній день також допускається працевлаштування осіб 14-річних, тобто учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів для виконання легкої роботи, що не шкодить здоров'ю і не заважає навчанню. Але виключно у вільний від навчання час, тобто на канікулах це може бути з дозволу одного із батьків або особи, яка їх замінює. Хочу звернути увагу на те, що неповнолітні особи, а саме у період часу від 14 до 18 років, у трудових правовідносинах мають ті самі права, що й повнолітні. Але при цьому вони користуються низкою суттєвих пільг щодо охорони праці, робочого часу, відпусток і деяких інших умов праці. Зокрема, передбачається, що особи у період часу від 16 до 18 років мають працювати, можуть працювати лише скорочений робочий час, це до 36 годин. У період часу з 15 до 16 років до 24 годин на тиждень, учні 14-15 років під час канікул до 24 годин на тиждень. І якщо ми візьмемо, для прикладу, якщо все це відбувається протягом навчального року, то максимальна тривалість робочого часу такої категорії буде ділитися вдвічі. Тобто в період часу з 16 до 18 це вже буде не 36 годин, а не більше 18 годин на тиждень. Якщо це період часу з 15 до 16 років, це вже буде не 24 години, а якщо це період навчального процесу, то це до 12 годин на тиждень. І в період з 14 до 15 років також, відповідно, не 24 години, а половина – це буде 12 годин. І хочу зазначити, тому що це дуже важливий аспект, що підлітки не можуть працювати у небезпечних та шкідливих умовах під землею та теплових і атомних електростанціях, на нафту- і на газовидобувних підприємствах та інших роботах, які передбачені і затверджені переліком важких робіт і робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці. І також їх не можна залучати до роботи у нічний час, тобто з 22 години до 6 години, до понаднормових робіт і робіт у вихідні дні. Проте вони користуються, неповнолітні особи, всіма тими правами, якими користуються і повнолітні. Проте мають набагато більше пільг та гарантій. Пані Юлія, ось ви перерахували реально великі пільги, гарантії для тих неповнолітніх осіб, які хочуть працевлаштуватися. А от що, якщо дійсно працевлаштувалася офіційно дитина, але батьки бачать, або дитина, можливо, не хоче звертати увагу на це, чи всяке буває, чи дитина, що не дотримується ось цих пільг, десь там більше працює, чим потрібно, є якісь фізичні навантаження, які не дозволені, наприклад. Що робити в такому випадку? Як правильно ось тут вчинити? Так, дякую за дуже таке слушне запитання. Воно дуже важливе насправді, тому що є виняткові обставини, коли відбувається, коли людина, дитина, так, це неповнолітня особа, коли працює і в цей період часу паралельно навчається. Тому, якщо це буде відбуватися на шкоду здоров'ю неповнолітньої дитини, так, або це буде шкодити навчальному процесу, буде знижуватись успішність, дитина буде часто хворіти, і це буде взаємо
пов'язано напряму із тим, що вона ще, ця дитина, працює. То в такій ситуації діти або особа, яка їх замінює, навіть служба у справах дітей у цій ситуації може звернутися до роботодавця чи в усному, чи в письмовому порядку для того, щоб розірвати трудовий договір. І що ще дуже важливо, я на початку за це не сказала, що в таких ситуаціях, якщо укладаються трудові договори, вони мають бути саме у письмовому порядку. Для того, щоб уникнути розбіжностей і непорозумінь, які можуть виникнути згодом. Для прикладу, непорозуміння між батьками і між роботодавцем, між батьками і дитиною. Тобто це може бути такі взаємини, які будуть вирішувати в судовий або позасудовий спосіб. І щоб мінімально знизити ось ці ризики, потрібно укладати трудовий договір у письмовому порядку. Скажіть, пані Юлія, а якщо не оформлена людина і вона не повнолітня, але тим паче працює, чи існують якісь санкції до роботодавця? Так, на сьогоднішній день не всі види перевірок здійснює Держпраця, але те, що стосується неофіційного працевлаштування, так, на сьогоднішній день Держпраця це здійснює. Тому по відношенню до таких роботодавців, які всупереч нормам закону працевлаштовують осіб, можна застосувати фінансову відповідальність у вигляді штрафу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. І якщо який накладається безпосередньо на юридичну особу або фізичну особу-підприємця. Зокрема, це передбачено статтею 265 Кодексу законів про працю України. Це також може бути адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 510 до 1700 гривень, який також буде накладатися на посадових осіб підприємств правопорушників. Але штраф за повторне порушення протягом року вже становить більшу санкцію, а саме від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому роботодавцям дуже важливо за процедурою працевлаштовувати і згідно умов кадрового обліку працевлаштовувати неповнолітню особу. Пані Юлія, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Це була Юлія Карповець, юристка благодійного фонду «Рокада».